Слідчі Служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного поплічника Януковича, який зараз допомагає РФ. Мова йде про колишнього очільника Державної реєстраційної служби України Дмитра Ворону. Наприкінці 2022 року його призначили так званим сенатором РФ, представником виконавчого органу влади Запорізької області. На цій посаді він координує захоплення українським підприємства на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Ворона ініціативно допомагав рашистам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. Також був радником Балицького. Крім того, саме Ворона підготував звернення до президента країни-агресора щодо заохочення. В кінці 2022 року він був призначений так званим радником Балицького, гауляйтера Херсонської, Запорізької області. Крім того, за його поданням відбувалось звернення на ім'я президента Росії щодо нагородження відзнаками Запорізької області військовослужбовців Російської Федерації, які приймали участь у захопленні цих територій. Крім того, було заарештовано майно та активи Ворони, вартість яких сягає 10 мільйонів гривень. Це квартири і земельні ділянки в місті Києві та Київській області та квартира у місті Миргород Полтавської області. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115.2, це пособництво державі-агресору, за вчинення йому загрожує до 12 років позбавлення волі.